ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день, як ніколи, бізнес потребує нашої допомоги, в тому числі допомоги від влади. Не так давно Закарпатська обласна рада звернулася до вищого керівництва держави з проханням возобновити закон, який на сьогоднішній день практично діє, але призупинений про вільну економічну зону або спеціальну економічну зону. Ну і, звичайно ж, Закарпатська обласна рада готова, знову ж таки, з цими всіми напрацюваннями звертатися до керівництва держави. Тому що ми прекрасно розуміємо, що без підтримки держави, бізнес, інвестиції закордонні, в першу чергу закордонні інвестиції до нас, беручи до уваги ті умови, які сьогоднішні на сьогоднішній день склалися в державі, в тому числі і на Сході, звичайно, треба давати якісь заохочення для бізнесу і для інвестицій.